Готичний храм руйнується. Мова про залишену поза увагою Римо-католицьку церкву Святої Трійці на вулиці Стефаника у мікрорайоні Радвинка в Ужгороді. Об'єкт має історичну цілісність, міг би мати й туристичну, але не в такому стані. Мала історичну цінність, тому що вона належала до нашої плебанії Ужгородської, вона і занесена у такому збірнику католицька Угорщина. Там уже пам'ятки фактично немає. Вона знищена зовсім, розумієте, залишилися пару стін, крипта відкрита. 1637 року церква. Не 13 століття, не 12 століття, 17-го. І фактично це була католицька, римо-католицька церква Святої Трійці. Вона консекрована, тобто була освячена Липаєм, кардиналом Липаєм, римо-католицьким. І фактично там відправлялися служби Божі. Каплиця святого Яна Непомуцького – така офіційна назва храму. Адже тут при південній стінці стояла його скульптура. Фактично це вже руїна. Але ще з десяток років тому, якби церкву накрили дахом, для реставрації менше коштів би знадобилося. Тутешні жителі б'ють на сполох. Церква не тільки потребує збереження, як історична пам'ятка, а й небезпечна для відвідувачів. Вона є вкрай занедбаному стані, поряд відповідно є трав'яні нарости, і що дуже небезпечно, про те, що в неї є відповідний підвал з великим отвором, де може трапитися будь-який травматизм. Ми зверталися жителі громади Радвинка Горяни з тим питанням, щоб придати ці будівлі історичного значення, охоронну таблицю, але ми отримали відповідь про те, що дана будівля не перебуває на жодному балансі, відповідно немає відповідної історичної культурної цінності, хоча руїни говорять самі про себе, що це є визначна пам'ятка архітектури, однак органи влади не звертають вже років 4 жодної уваги на це питання, йдуть нам формальні відповіді, що потрібен весь пакет документів, але цим не мається громада займати. Головний архітектор Ужгорода підтвердив, готичний храм справді не перебуває на балансі міської ради. Виходить, об'єкт нічийний і ніхто за нього не відповідає. Починаючи з 1950 року, тут не велися богослужіння у зв'язку з визнанням будівлі аварійною. На чийому балансі даний об'єкт не стоїть, тому зараз на даний момент сказати, хто би мав відповідати, не можу сказати. Але якщо на думку, як архітектора міста, і думаю, підтримую думку міського голови, в нас було питання, ці всі об'єкти, які є невизначені, треба буде взяти на баланс міста, і тоді після того почати працювати в тому самому напрямку, а саме визначення статусу пам'ятки, другий етап – наукову роботу зробити по ній, і після того взяти на баланс. Олег Боршовський каже, є таке бачення міської влади по всім каплицям міста. Мова не тільки про Радвинську церкву, а й каплиці Кальварії та інші об'єкти, які після впорядкування документації включать до програми збереження пам'яток міста, аби мати підставу виділити при наявності у бюджеті кошти на їх збереження і реставрацію.